Навесні в Україні відзначають кілька свят, але беззаперечно День матері серед них найбільш зворушливе, адже кожен з нас з дитинства знає, що мама – це найрідніше. Працівники міського центру соціальних служб у справах сім'ї, дітей та молоді з нагоди цього свята завітали до пологового відділення міської лікарні з подарунками. Акцію заради щасливого майбутнього вони проводять вже багато років поспіль з нагоди Дня матері. Саме молоді породіллі, що стали мамами у ці травневі дні, отримують щирі вітання та подарунки. Метою нашої акції є саме не просто привітати мами цінними подарунками, а піднести роль сім'ї в суспільстві та сімейні цінності. Адже ми знаємо, що мама є основою родинного очагу, вона несе тепло у родину, радість. Тому ми з усіма силами намагаємося знайти спонсорів, які б нам допомогли у проведенні цієї акції. Щиро хочемо подякувати нашим постійним благодійникам. Це магазину «Малятко» в особі її директора Голобородько Світлани Володимирівни та дитячого магазину «Крохи» та її директору Гончар Оксані Миколаївні у підтримці цієї акції. Цьогоріч до акції приєдналися і депутат обласної ради Валентина Далібожак. 13 травня був День матері, відзначається у всьому світі. Інга Вікторівна, директор Центру соціальних служб, запропонувала долучитися до такої приємної місії. Місія приємна, я не змогла не погодитися, тому що в нас в місті все більше негативу, а це все-таки позитив. Ну і вирішила теж привітати наших породіль з народженням діток і з Днем матері. Не знала, хлопчики чи дівчатка, тому подарунки такі яскраві, просто яскраві полотенці. Побажала мамам, щоб їхнє життя теж було яскраве, дітки здорові, миру і благополуччя. Жінки, що тільки-но пережили таке важке і відповідальне випробування, як народження нового життя, не очікували таких вітань, тому, звісно, були дещо збентеженими. Їх цьогоріч у відділенні троє, та й статус мами для двох із них – це зовсім нове відчуття. Віра запевняє, одразу відчула відповідальність. Відповідальність якась з'явилась більше, є ради кого жити. А вже ім'я придумали? Думаємо ще. Всі родини будете вирішувати? Будемо вирішувати цю родину, і, мабуть, буде в честь діда, батька. Тому Хай що родився здоров'я. Він в той же самий день, коли на день народження, на ювілей. У Аліни її новонароджена донечка також перша дитина, тож тепер лише навчається першим крокам материнства. Насправді, навіть на другий день ще не могла повірити в те, що вже ось поруч лежить. Ну, тобто, а зараз так, материнські відчуття, тобто, це моє ріднесеньке. Активно допомагає дружині молодий тато Максим. Зачаровано дивиться на донечку та ще досі твердить, ніяк не відійде від переживань під час пологів. Переживав. Дуже. Руки трусилися, важко було. Але зараз все добре. Щастя мамою стати вдруге зовсім відрізняється від народження первістка, упевнено зізнається Дар'я. Доки її маленьке чадо спить, її охоплюють філософські міркування. З першою дитиною це стрес, тому що хочеш у всьому бути найкращим, читаєш багато літератури, слухаєш доросліших, опитніших мам. А друга дитина це вже насолода. Це вже, от я коли народила першу, то мене моя тітка питає, ти відчула, що до тебе прилетів ангел, от тепер ти мама. І у мене такий шок був, я думаю, може я погана мама? Бо я не відчуваю. Бо цей стрес такий для мене був, я не розуміла, ну, що відбувається. Тут їсти, памперси, все, стірка. І хотілося швидше, все краще робити. А вже коли все знаєш, як? То вже можна і дитинку переодіти спокійно. Виношувати дитину 9 місяців дуже важко. Народити – також процес не з легких. Підняти свого сина чи донечку на ноги потребує багато любові, терпіння і великих зусиль. І з усім цим водночас може впоратися лише одна людина – мама.